Добрый день, уважаемые друзья. Так, Сергей Иванович, что это у вас за документ в руках? Я хочу це звернення Вільної профспілки залізничної України, наші вимоги, про які я говорив, які висунуті нашій владі, я думаю, так крупним планом взяти. 14.02.18, да? Да, щоб люди почитали. Прем'єру, Емельяно, Кравцову. Паузу нажмуть на самому екрані і прочитають нехай цей лист. Хорошо, я его чуть-чуть это самое. За подписью. Козельський, Володимир Козельський. Хорошо. Ми сиділи над цим, думали, як зробити правильно, як його все обґрунтувати. Ну, перший пункт іде термінове підвищення заробітної плати. Хай як хочуть. Крутять. Це требування к прем'єр-міністру ми виставили Гройсману. Ага. Омельяну, міністр інфраструктури, ну вони зараз таке, типу англійські королеви в міністерстві інфраструктури, вони вроді вже вплив на УЗЕ ніякої немає. Та, прекрати, зам же ж Кравцов став. Ну, Кравцов став, ну я не знаю, чим він, чи з сторони був замом там, ні, все нормально, в міністерстві, да. Ані дружні. Ну і виконуючи обов'язку господину Кравцову. Висунули требування, ждемо. Ждемо, значить, на реакцію наших керівників держави. Як вони віднесуться до даного звернення. А відповідь же повинні дати через місяць, я так розумію. Та, крім того, відповіді вони повинні негайно дати повідомити, що давайте сідаємо за ціл переговорів і починаємо працювати. Після вже тріумфаторства з пенсільванськими тепловозами. Ну тут тріумфаторство, не тріумфаторство, але ми вже дійшли до ручки. От що я хочу сказати. Наприклад, приїжджаючи на станцію Знаменка, там порозбігалися всі вагонники. Стоїш по 3-4 години, щоб прийшов вагонник, пробував гальма. Ви розумієте, за цей час скільки електровозів з'їсть електроенергії і на які суми грошей. Це ніхто не вважає. Вагонники порозбігалися. Машиністи, помічники порозбігалися, слюсарі порозбігалися. Ну, безвіз же ж організували. Та віз чи безвіз, але відділок залізниці битком, да? Битком набитий. Значить, і, мабуть, у такий період, мабуть, якось нам треба переглянути кандидатури, ці всі штатний розклад, і може тих, що сидять, штани протирають, прищі на задниці собі нагулюють, хай йдуть, розминаються на повітря, отуди пробують тормоза, там заробляються кошти, не в кабінетах оцих, які не нужно. Зараз ось рознарядка навіть на південну залізницю, бо я там щось 1800 чоловік скоротити. Ви думаєте, що будуть відтіль скорочувати? Будуть шукати кого б. Той на пенсію піде, вакантні посади не будуть заповнювати, а ті всі сидітимуть. І настане такий час, що поїзди будуть самі їздити. Без машиніста. Без машиніста, автомашиністів посадять, будуть з радіоуправлінням, з кабінетів будуть управляти, водить поїзда. Ви ж розумієте, до якого ми йдемо? Це космічний період. А тепер ми йдемо сюди. Так що, шановні залізничники, я до простих звертаюсь. Я не звертаюсь до халуїв, шестірок і других нехороших назв людей, які заради посади, заради того, щоб отримати якусь копійку лишню, прогинаються, лижуть одне місто і так далі. За корку хліба будуть ходити на роботу, обсуждати і розказувати, які ми погані. Я звертаюся до тих залізничників, які тягнуть воза. Як говориться, ми недавно говорили, що 5 хомутів вже накидають на составителі чи на кого там складачів вагонів. На коня скільки хомутів не надінеш, він сильніший від цього не стане. Во. Тепер я призиваю вас. Ми висунули вимоги. Я думаю, вони вижидатимуть, вони не будуть вести переговори, вони думають, що це все шутка. Ну це вже не шутка. Уже шуткувати нічим. Якщо в нас прибиральниця, ті, що екіпірують локомотиви, їх заробітна плата менше 3000 на руки. Грязними будемо, чистими. Менше 3000. Ви чули, коли господин Кравцов, якого мільйон тарифна ставка і 12 мільйонів собі премію виписує? Чудово, да? Чудово. А може ми не бидло, та заставимо їх чіткими своїми діями платити нам ці гроші?
А вони хай будуть наші слуги народу. І організовують нам роботу таку, щоб ми могли. Щоб ми могли її виконувати і заробляти гроші собі і цим приймакам, які нами керують у державі. А не вони нами заробляють гроші, вони нам її не заробляють. Тому ми розпочинати будемо акцію. Скоро. Час, як я вам говорив, це акція по інструкції буде. Робота чітка по інструкції. Час і... Ми скажемо, ну скажемо, ви побачите, організації, які Костяк складають, будуть знати, вони знають певний код, який скаже нам голова профспілки. Цей код буде для кожних голів тих, що розпочнуть акцію, буде сигналом розпочати акцію. Такий самий код буде для того, щоб її закінчити цю акцію. Акція буде безстрокова. Ну, я думаю, мінімум неділя, а може прийдеться й місяць. Робота буде по інструкції. Нам хочеться подивитися, як господа олігархи себе почувствують без залізничного транспорту. І як закрутяться чиновники Укрзалізниці. Далі я скажу. Якщо всі, прошу, всі колективи, всі чесні залізничники, ви всі читаєте інструкцію, вас за інструкцію наказують. А ми тепер повертаємо цю інструкцію проти тих, що нас наказують. Працюйте, все виконуйте так, як ви повинні виконувати в світі. Все встане. Нема ні одного локомотива, такий, який є справний. Хоч мені хтось казали деякі, та в нас, та в нас, та в нас. Ну, зрозуміло, що ці люди. Що, хто такі ці люди? В усіх локомотивах є така несправність, як... підтікання мастила по тягових редукторах. І тому в правилах технічної експлуатації є такий пункт. І після капремонту такого? І після капремонту. Ніхто туди, там воно конструкційний недостаток. То... І... А якщо взяти такі, як у нас експлуатуються локомотиви, то там взагалі можна до його не підходити. І все. Значить, що ми робимо? Ми працюємо по інструкції, виконуємо свої обов'язки, так як треба. Ми стоїмо. Явно, що не їде ні руда, ні метал, нічого не їде. І хай включають мозги і думають, як далі жити і як платити гроші людям. Мінімальна заробітна плата, ми вимагаємо, повинна бути 8 тисяч. Це для тих професій, які зараз менше 3 тисяч отримують. Максимальна, значить. Це $1000, а той на рівень той, що був при Георгії Кирпі. Рівень, який був навіть я машиніст, $1200 отримував. В подальшому як це буде? Якщо вирішаться ці вимоги, і наша влада, яка обідрала народ підняттям курсу долара, попробує курс долара ще підняти, ми знову без попередження розпочинаємо, щоб не хотілося. Якщо після закінчення даної акції, хоч одну людину, хоч один колектив почнуть ущемляти, наказувати, реорганізації робити, ми без попередження розпочинаємо всі знову. Будемо друг за друга, брат за брата стояти. Щоб було у нас нормально. Ми, наші батьки, наші діди будували цю залізницю. Вона працювала, приносила прибутки, вона зараз приносить прибутки. Тоді вона державі приносила, зараз вона оцим, що продають наші гроші за границю, закупляють непотрібний різний мотлох, щоб тільки собі відкати отримати. А ми не можемо за неї постояти. Постоїмо ми її, не дамо. Вони то хочуть її унічтожити. За безцінь якийсь купа її, паразит, цю Укрзалізницю. І буде роздерибанювати. Зніме малодіяльні участки, поріже на металолом, поріже оті локомотиви, бо він буде хазяїном, які йому попалися, стоять під заборами там 600 одиниць чи скільки. І нічого він робити не буде. А людям знову буде платити копійки. Тому треба як італьянці, як французи, за любу мелочовочку штики в землю вкалувати і требувати, щоб виконували, поважали робочий клас, який на своїх плечах несе всіх, заробляє гроші в бюджет і заробляє гроші паразитам. Паразит – це не ругательське слово, як той казав.
Це організм, який живе за рахунок другого організму. Тому прошу, значить, не обіжатися тих, кому я це сказав. Спасибо. На здоров'я.